Так, друзья, тут, короче, мы ожидаем опорос. По нашим подсчетам должен был быть вчера, но вчера не было. Думаем, что сегодня, сейчас вот утро, управляемся, думаю, что сегодня в течение дня. Она у нас такая дневная, в ней был опорос днем. О, уже и молоко пішло. Уже капельки молока появились. Ну, барабан такий хороший. Це наша Евка. Поросят хорошо вихаживает. То есть сама по собі свиноматка непогана. І, ну, дай Бог, ожидаємо сьогодні. Видно, що живіт здоровий. Я думаю, там поросят должно бути в неї нормально. Та й це ж хороша материнська лінія F1, Ландрас, Йоркшир. Думаємо, все буде хорошо. Петля в неї вже на підході. Ну, апетит ще хороший. У них то апетит в останній день погано, ну не знаю, цей раз їсть нормально. Я так не дуже багато її насипав, ну насипав, бо просила їсти. Думаю, хай лучше поїсть, тому що буде потім цілий день кричати. Ну, думаю, сьогодні, слідуючий ролик вже покажу поросят. Думаю, сьогодні, поки ми тут в себе по хазяйству, то те, то все, то п'яте, то десяте будемо робити, вона його опороситься. Якщо що, Віка подіжура, подивиться, поки ми будемо з дядь Саней займатися фермами. Да, Машулька? Хороша така свинка, простушечка. Їж, їж. Да, молоко есть. Кушай, кушай, кушай. Хорош. Ой, не надо ей лягать, она так долго лягатиме, что. Она здорова. Надо было ей единственное, что станок может побольше привезти. У меня получается 3 станка таких, а 2 станка больше сантиметров на 30. Бо вона як лягає, уже корито. Ну, ще хватає, ну вже слідуючі опороси, треба її буде у здорові станки. Її, барашку і нюрку, це для здорових станків. Всі останні, київлянка, обізянка і тому подобне, у такі в обичні станки. Да, Машка, вода в тебе є? Та хай її, да. Ну, а нюрку ми перекинули сюди. Нюрка теж після покриття, після того, як я покрив її іскусственно, ну, вроді би не загулювала. Я її крив ландрасом. Хочу подивитися, які будуть поросята в кантур ландрас. Ну, така, не маленька. Ну, от реально свиня більше 300 кілограм. Чого ти? Їж, їж. І хто повне, вона ще як в тих сараях старих була, в неї тут було порізане. Там десь якесь відео було, що вона прорізалась об гвоздь. Так шрам і остався. Здорова. Вона побільше Євка. Євка. Ну і вище, да, вона як така, як кобилиця. Тут у нас виходить як? Вчора цілий день йшов дощ. І ми перебазірували сюди під навіс. Зробили собі отакий от станочок, ну, типу станочка з дядь Сані. Зараз дядь Саня прийде, просто ще рано. І нам треба, зараз покажу примірно, нам треба таких перемичок більше 100 штук. Під углом таким нарізати більше 100 штук. І ми почали їх нарізати. І також треба з такими от прорізями. І проріз, щоб совпадало друг напроти друга строго. По одній полосі. Не вентилятором, не пропеллером, а ровно. Поэтому цим ми займаємося, як дожі. Якщо немає дожів, от як сьогодні, дожджа немає, то ми займаємося зробили отакий от помост. Длина помоста 11 метрів. Ось такий. І оце ж хочемо зварювати. Вчора планували зварювати ферми, вже почати зварювати. Оце ми ось виложились
це вони ще не зварені. Оце ми виложились на одну ферму. Оце длина одної ферми. От, я, щоб вам понятно було. Отак. Це длина одної ферми. І нам треба на кожну ферму оцих куча перемичок. Ну от я поставлю, а тут сама перемичка буде йти через косинку. Я потім покажу конкретно. Вона буде вдіватися на косинку, перемичка заварюється, то есть все по технології, так як треба. Стол зробили плюс-мінус, ну так, все по уровню, поэтому, то есть верхня часть ідеально ровна. Ну, щоб ферма була ровна при изготовлении. І оце ж сьогодні, якщо дождя не буде, то ми почнемо вже робити ферму. А так, якщо дощ, ми зразу перебігаємо туди і нарізаємо ці. Тобто не втрачаємо время. Хоч дощ, хоч не дощ, стараємося щось робити. Поки фундаменти виставляються, я нічого ще не робив, вони просто виставляються. Зараз я нашу принесу баночку, ту, де ми перевіряємо состояние свай. Даже і води натекло у баночку. Ну от. Що тут? Все отлично. Води натекло, так все. Супер. Ну поки розрізати не будемо. Розріжемо вже, як будемо варитися до цих, до свай вже ставити стойки. Ну я думаю, поки, щоб не спішити, наготовить наварити ферми. Поки ферми поваримо, бетон ще лучше схватиться. А тоді вже ставить, ну це як я планую, я там не знаю, ставить стойки і зразу монтувати ферми. Також планую на следующей неділі заказати уже дерево, то есть брус, шальовку на обрішотку, на ангар і сюди ж, ну коротше, на весь ангар на обрішотку. Шальовку, брус, треба посчитати, скільки чого і теж зробити. Ну це на такому етапі по фермам. Тут виходить ферма, верхня труба йде більша, нижня труба йде менша. І так вони будуть усі центральні. Тобто нагрузка йде, верхня йде на ізгиб, її пробує криша, типу як ізогнути, а нижня працює як розтяжка. Тобто можна навіть місто нижньої. Є ферми такі, що натягують звичайний трос, як розтяжка. Ну, вона працює, тобто, на розтяжку. Упала труба, ну нічого. Ну, коротше, так примірно суть об'яснив і буду поетапно все показувати. А тепер підемо в цей сарай, там теж управимося зараз. Подивимося, що там треба. От, рано утром, що я роблю? Тут у мене теж ціла історія з ними була, з цими поросятами. У мене тут з'явилася, так сказати, любимиця, Лінда її звати. Зараз вона до мене повинна перша прийти. Ліндочка, де ти є? Ліндуля. А у мушки настроїла вона. А хто її знав? Вони тут похожі, дві штуки, три. Ну ось у них корм є, мене тут тепло, сухо, наскільки тільки красотіще їм тут. Давай я туди зайду, а ти тут будь. А ну, ребята, давай. Ну їм не холодно, бачиш, біля дверей сидять. А ось мій ушастик. Ушастик. Ех ти, так і в нього вухо й завернуте є. Тут яка в мене була ситуація. Заходжу один день, ідеально сухо, в них чисто, ну не так, що у них тут так в основному сухо. Ну і отут було сухо, де вони ходять. Я ще удивився, так що дуже сухо. Думаю, та що таке, така чистота, прямо аж, ну не так, як должно бути. Насипаю їм корма, дивлюся, одне підійшло, понюхало, друге. Ну, тобто, нема такого, щоб вони, як завжди, починали їсти. Думаю, щось таке, щось не те.
И пішов. Потім опять прийшов, дивлюся, щось опять те саме, такі якісь вони, ну, без апетиту. Тож я знаю, свіжо насипиш, вони все одно там їдять, а це взагалі не їв ніхто. Я, коротше, поки суть та діло, давай же ж розбиратися, в чому діло. А тоді попробував, а в мене вже у баки води не було. Думаю, де вода ділася, повинно ж бути, я знаю, більше половина бака, тобто літрів 200 повинно бути. Попровіряв, води немає, попровіряв поїлки, а на тій поїлці, от що він зараз п'є, виходить, ззаді на поїлці, на самому ніпілю, видавило пластмасову ту кришечку з закрутки, і пружина вискочила. І виходить, що воно не держало воду, і вся вода, не знаю, коли витекла, і тобто вони сиділи почти день без води. Ось, оце вона. Я її вже путаю, де вона. Чого це вона? Оце вона. Ось, оце ж лінда зразу перша підходить. А чого лінда? Я підійшов сюди, і мені щось в мислях пісня «Я ворона, я ворона», я її назвав ліндою. Постоянно до мене приходить оце лащиця, оце одна оця. Ну і ці теж, ну, ці такі більш дикіші. Ну, це так уже попідростали. І, коротше, то я розібрався з водою так, і зараз кожен день контролюю. Заходжу, все нормально, вода є. І то є. Я знаю, що в них, от я вчора набирав воду, і сьогодні у них повинно бути приблизно ось так. От, я навіть чувствую, що тут ось вода. Тобто води зараз ось так. Я вчора набирав після обіду. Тобто, ну, грубо говоря, більша половина в них є. Можу сьогодні цілий день не набирати, але я все одно утром, поки управляю, що робити. Я їм зараз ставлю шлангу, наберу і насиплю корма. Хоча б є, але я насиплю. І виходить, так і є. Нічого тут більше не роблю, це перевіряю поїлки, набираю воду і висипаю корм. Так же спрашують, а чого я використовую не бункерні кормушки, а корита? От дивіться, факт на лицо, далеко ходити не треба. Яка б кормушка бункерна не була, з неї потеря є. Я спробував всякі варіанти, з неї потеря є, із бункера. Вони вигортають з бункера по-любому. От дивіться, ми як запускали, вони передніми ногами ставали в кормушку. Все, ось пройшло, скільки, буквально там 2 неділі чи 3, як вони тут, а ну нема ще 3, по-моєму, чуть більше 10 днів. Вони туди вже не стають ногами, ну, некоторі стають, а в основному так уже їдять. І дивіться, ось ми підійшли, ніч пройшла, вони їли тут, пили. Немає корма вокруг взагалі, тобто воно не розсипається. Мені чим подобається отакі глибокі корита, що немає потір. Я знаю, я сюди насипав, воно його не вигорне нікуди. Він підійшло, поїло, воно не вигорта. А з кормушки воно по-любому по бокам вигорне, і ліже з бункерної кормушки воно вигортає шию і сюди. Вони вроді би їдять нічого, а все одно сюди під шию, під низ вони нагортають і воно просипається. А так не просипається. А ця кормушка мене повністю устраює. І так само ця. А ну. Ці більш дикіші. Лача, лача. Ось так само, нічого не розсипається. Корм у них є, зараз гепну 2 відра. І теж ісключительно великолепно. Чого ви кричите так? Ці взагалі здорові, прямо аж на глазах ростуть. Уже всім піднімаю поїлки максимум, тому що вже всі повиростали. Ми їх запускали, я поїлки опускав, а зараз я всім кожен день приподнімаю максимум. Вони чуть-чуть то все одно її опускають, але вже по максимуму вони достають. На. О, бачите, вона спокійно достає, тобто. Ну реально, я сам, я навіть так. Я ж так заходжу, утром, якщо спішу, розсипав і своїм займаюся. Води набрав і не обращаю внимання. А на другий день, навіть вчора я утром зайшов і кажу Віки, ого, вони, кажу, ростуть. Я прям сам замічаю. Ну, во-первых, не в тісноті. Во-вторых, їда постійно є. Вода в відкритому доступі, свободно. Сухе, нормальне, тепле поміщення. Тобто їм отлично тут.
тепло исключительно. Начнутся уже маленькие морозы, там минус не знаю сколько, то тогда закрою окно, оставлю одну форточку. Ну а так. Оце ті, що ми важили у 60 днів, було 35 чи 36 кілограм. Ну їм ще нема, по-моєму, 3 місяців, так? Нема ще, як ми важили з останнього ролика, треба подивитися, коли ми важили, чи місяць пройшов. Ну, по-моєму, ще нема 3 місяці. Ну, щось плюс-мінус 3 місяці. Ну, не плюс, там може без нескольких днів, оце їм 3 місяці. А тим, виходить, в них різниця в 20 днів. А тим 3 місяці і 20 днів. Ну, тобто 4 ще немає. Перегородку, хотів сьогодні убрати цю перегородку, але думаю, убирати не буду, бо ще собі, зараз дядь Саня прийде, нам робити треба, а я буду бігати тут вичисляти, щоб вони не билися, щоб за них сильно не переживати. Хай ще постоїть. Їм міста вистачає з головою, вон вони. Хто хоче спить, хто хоче лежить. Тобто, поки вистачає. А потім відкрив. А може і не треба відкривати, не знаю. Тут 11 штук цих, а тих 9 штук. Тобто, та чуть менше, ця чуть більше. Може воно і правильно. А ще так балакав, якщо зараз, дасть Бог, все пройде хорошо, ефки опоросяться, будуть поросята, то я їх так само місяць там побудуть, потім місяць-півтора в сараї для доращування ось рядом, і потім переведу, порозпреділяю їх там у здоровому сараї, хай там будуть до самого кінця. Ну, тобто, як убирати вже на м'ясо. Воно в зиму, і той сарай треба підзатарити, щоб більше було, щоб були вони всі клітки затарені, щоб було тепло в сараї. Вдруг морози чи що. І поросят я не продаю, да, за поросят не дзвоніть, поросят я поки не продаю. Бо дзвонять кожен день за поросят, я кажу, в мене немає, я не продаю. А в кого? І так кожен день хтось дзвонить. Поросят в мене нема на продажу. Ось бачите, як вони достають, то є шикарно. Їм самий раз. Я б не сказав, що воду вони сильно розплескують. Ну, то є воду не... Вон, хто підійшло, попило і пішло. Тобто вода не розплескується. Не знаю чого, ну от в обичних старих клітках, в мене щось вони постійно цю воду розглатують, а якось не знаю чого. У мене отут було, як старий ще сарай тут був, хто повний, у мене були клітки отак. Отак ось зроблена клітка, і тут була перегородка. Ну я перегородку убрав. У мене тут було 10 штук, 10 кантурів тут виросло до самого кінця. І також одна клітка була ось тут. Ну тут у мене в основному свиноматка поросилася. А корм сидів отут 10 штук. І оцієї клітки, я помню, в мене хватило, є ще ролики на ютубі, в мене хватало на 10 штук. І от я не помню, їх 10 було чи 9, ну це ж нюрка канторша, з цього виводка, що тут виростало. Тобто, виходить, оцієї клітки хватало мені на 10 штук. Оце віклінда, вона постійно лізе, не ляклива, не шуглива. Да? Ліндуха, ліндуха, ти ліндуха. Ух, ти ж вже ж така. Ну ось, якщо лягає хто де угодно, допустим, там біля виходу ліг, двері відкриті, тут ліг, там ліг, а не кучкуються друг до друга, то це каже про те, що вони себе чувствують в комфорті, вони не мерзнуть, їм отлично. От якщо хто де попав, лягає отак, ходить-ходить, бух посередині там упаде, як у них тут, а це їм, значить, комфортно. Зараз поприносу, насиплю, бо ще нічого не насипав, і води доберу. По навозу, ну давайте поміряємо раді інтересу. А тут арматуренка, дай. Це ще скільки днів пройшло після останнього заміра, я не знаю. Печ, печ. Зараз провіримо. По центру будемо міряти. Ну такий кефір. А, трошки більше. То було так, да? А зараз трошки, зараз уже сантиметр. А, да, я ще кажу,
сантиметров 5, сейчас уже сантиметров 10. Это я вот сейчас покажу, сколько им надо набрать. Сейчас я точно, тикай, палец поставлю. Ну вот, дивіться, сколько они набрали. И это еще сколько им надо набрать. Як буде сама викачка ями происходить, я ще сам толком не знаю, ну щось будемо думати. Насоси фекальні є, вінчики, шменчики є, щось будемо думати. Ну потім покажу вже, як дійдемо до цього. А зараз що балакати, як я не знаю, як воно, і сам не знаю, як воно буде, бо самого перший раз. Єдинственне я знаю, що якщо мені подобається все, пройде зима, я для себе прийму рішення. То прийдеться робити нормальний сарай, виводка на 4 штук по 15. Все, щоб на щілях було, і щоб виводка 4 по 15 штук у виводку. Ну, я маю в виду партія штук 15. От так, друзі. А так, що, пробігся, розказав, показав, які в нас зараз діла. Ну, ладно тоді, зараз вже дядь Саня має під'їхати, і порозливає їм воду, і понасипає. Всім спасибо за внимание и всем пока.